Доброго дня. Мене звуть Катерина Константинова. Я є архітектором людських систем, консультую бізнес, владу і громадські організації з питань стратегічного операційного менеджменту і процесного і проєктного управління. І сьогодні ми з вами розглянемо тему трикутнику проєктного менеджменту. Проєктний менеджмент будується на трьох типах обмежень, і саме тому він і називається трикутником. Які це є обмеження? На екрані ви можете побачити цю схему. До обмежень трикутника відносяться. Перше – це час виконання проєкту. Другий елемент трикутнику – це є ресурси, які необхідні для того, щоб виконати цей проєкт. І третій елемент або третя група обмежень цього трикутнику – це об'єм робіт, які ви робите в ході реалізації вашого проєкту. Успіх вашого проєкту, він лежить оце от всередині, ви можете побачити такий фіолетовий колір. І от якщо ви поєднуєте або входите, або проходите між усіма обмеженнями цього трикутнику, то ваш проєкт, він буде успішний. Кожен із елементів цього трикутнику, він нерозривно пов'язаний з іншим елементом цього трикутнику. І є певна взаємозалежність. Наприклад, чим більше часу ви використовуєте, то значить, що відповідно буде збільшуватись об'єм робіт і збільшуватися ресурси для виконання вашого проєкту. І так само навпаки, якщо ви зменшуєте якусь з граней або якусь із сторін, то відповідно, як по законах математики, це впливає на інші сторони вашого проєкту або інші обмеження. І я би хотіла наголосити на тому, що ресурси проєкту – це не тільки гроші, які дуже часто вважають ті, хто виконує цей проєкт. До ресурсів проєкту можуть відноситись людські ресурси, інформаційні ресурси або інші матеріальні ресурси. І дуже багато ресурсів, які можуть вам надати, наприклад, ваші зацікавлені сторони, і їх можна отримати безкоштовно у вигляді якихось послуг або товарів чи робіт. І всередині вашого проєкту знаходиться якість вашого проєкту або сутність вашого проєкту. І є іще декілька законів, які працюють при управлінні проєктами. Основні ресурси, які ви вкладаєте в проєкт, мають бути зосереджені на початкових етапах проєкту. Основний час має бути зосереджений на початковому етапі проєкту, а саме в контексті планування вашого проєкту. І є іще одна штука. Чим менше часу до кінця проєкту, тим менше можливостей внести зміни в об'єм робіт або в якісь зміни до вашого проєкту. І ще я хочу розповісти вам про наступну групу обмежень, які працюють в управлінні проєктами. На своєму екрані ви можете побачити картинку. Там ви можете побачити, що успіх вашого проєкту так само залежить від вдалого поєднання трьох типів потреб. Перше – це саме ваші потреби. Для чого ви взагалі взялись за цей проєкт і хочете впроваджувати соціальні зміни? Друга група потреб – це потреби вашої цільової аудиторії. І в залежності від того, наскільки ви якісно попадаєте, наскільки ви якісно проаналізували потреби вашої цільової аудиторії, так само буде залежати успіх вашого проєкту. І третя група потреб, які необхідно враховувати при плануванні і управлінні проєктами, це потреби донорів або тих, хто дають ресурси на реалізацію ваших проєктів. Таким чином, для того, щоб ваш проєкт був успішний, необхідно пам'ятати про три групи зацікавлених сторін чи стейкхолдерів, потреби яких необхідно задовольняти. Отже, підсумуємо. Трикутник проєктного менеджменту або успіх вашого проєкту залежить від декількох обмежень. Перше – це класичний трикутник, до якого входить час, ресурси на виконання проєкту і об'єм робіт, які ви плануєте реалізувати. І другий такий лайфхак, від чого залежить успіх проєкту, це від поєднання трьох типів потреб. Ваших потреб і вашої ідеї проєкту. Друге – це потреб вашої цільової аудиторії або бенефіціарів. І третє – це потреб донорів, які надають ресурси для реалізації вашого проєкту. Тепер, коли ви знаєте про трикутники проєктного менеджменту, спробуйте згадати стосовно тих проєктів, які ви вже реалізовували або реалізуєте, в якому стані у вас знаходиться цей трикутник проєктного менеджменту. Наскільки ви вкладаєтесь або вкладались в час, наскільки залежить час від ресурсів або від об'єму робіт. І до наступних проєктів спробуйте проаналізувати або усвідомити, які ж є потреби ваші при реалізації проєкту, які є або були потреби донорів,
перед тим, як ви реалізовували цей проєкт, і наскільки вони співвідносились із потребами цільової аудиторії. Я вам дуже дякую і до наступних зустрічей.